як сонце лягає спати, вогні для крутого паті. Запалюю я щоночі відриватись знову. И когда вот это скачет во фляке девчонка, я тоже смотрю на нее. А все остальное время глаза в глаза, понимаешь? Так что тебе нечего мне предъявить. Ребяточки, мені жаль переривати вашу розмову, але тут ходять чутки, що ви якби вже пара і в реальному житті. Ні. Нервовий сміх? А я за неї. Я покраснела, да, почему-то? Чуть-чуть, да. Я пойду умоюсь. Я отвечу за нас двоих. Да, отвечай. Давай, будь чоловік. Нет. Мы на самом деле просто друзья, поэтому я тебя перекрываю по свету. Ты да, я знаю, просто ты же... Вы просто такие гарные актеры, что у вас так все выходит, показывает такие почуття. Ну, мы любим друг друга, конечно же, но... Ну, я люблю, а она нет, но мы хорошо, наверное, справляемся, потому ну, что... Ну, я справляюсь хорошо. Ну, она справляется, а мне играть не надо, ничего. Нет, ну, в общем, ну, на самом деле, я не скрою, с Настей очень приятно работать. Мы как-то сразу нашли общий язык, и, ну, это не сложно, это не сложно. Поэтому все хорошо, но в жизни мы хорошие друзья. Вы уже рахували, скільки разів цілувалися на знімальному майданчику? Нет. Я считаю, 27. Ну, я думаю, наши фанаты посчитают лучше, когда посмотрят этот сериал. Мы не считали. Очень много дублей, очень много сцен, там я сбился уже. Ну, ты сейчас считаешь, да, Валерий? Нет. Я не знаю, без понятия. Мне кажется, в каждой серии есть парочка не таких. Не в каждой. Ну, давай начнем. Ссориться сейчас. А вы репетируете свою поцелунку? Нет. Да. Ну, я репетирую, а она нет. И с кем ты репетируешь? С кем придется. С кем могу, вот, ловлю людей. Ярик в основном, Шахторин, мне помогает в этом вопросе. Но он не всегда присутствует. Яричек, подойди сюда. Ну, он не может сейчас, его красят. Вот, иногда Дзюба, иногда... Да? Вот. Я говорю, что ты мне иногда очень помогаешь репетировать. Да? Некоторые сцены, это правда? Конечно, и вы мне помогаете. И мы ему помогаем тоже. Спасибо. Настя, скажи, будь ласка, як вважаєш, як у Єгора виходить грати роль баскетболіста, і чи вдається йому, ну, ці баскетбольні штуки? Ну, я думаю, що вдається. Правда? Не ври. Ні, я не вру. Ну, хорошо. Да? Ну, треба мнение, в режисера говори. Питати. Якщо режисер задоволений, то всі будуть задоволені. Викрутилась, да? Єгора, як тобі Настя у ролі черлідерши? Ну, і це таке начало. Тепер буде. Хорошо. Нет, ну, как бы, что я могу? Что за компрометирующие вопросы? Мне все нравится. Что еще добавить? Нравится мне, нравится. Волосы. Окей, тоді лише нас з Настю вдвох. Настя, розкажи мені, будь ласка, скільки ви репетирували оцей класний такий танець, як давались тобі підтримки, бо це, ну, виглядає геть нелегко? 2,5 години. Серйозно? Як так швидко ти все вивчила? Ну, нас дівчата навчили. Ну, це було нелегко, але дуже плідна репетиція була. І, в принципі, у нас в університеті ми займалися, ми робили підтримки усілякі, тому це було не дуже важко. Тобто танцювальне минуле якесь в тебе є? Так. А ти дивилася, не знаю, якісь ролики по черлідингу, знала, в чому там приколи, свої фішки? Ну, звісно ж, усі ці фільми американські, де круті американські школи, дівчата, це все я дивилася, дуже мені завжди це подобалось. І я мріяла зіграти в такому серіалі, ну, хоча б маленьку частину я здійснила цієї мрії. Тобі вже стало нормально цілуватися, не знаю, там, наприклад, з Єгором на публіці, і стільки кадрів, і стільки дублів, це вже таке, як, не знаю, як потиснути йому руку чи як? Ну так, це вже, ну, це один із робочих моментів, в цьому немає нічого такого. Перші рази були, звісно, я стримувалась якось, затискалася, але зараз все нормально ніби. А не виникає нічого такого от всередині, що, типу, можливо, ти щось відчуваєш? Ну, поділись з нами, нам вже цікаво. Це робота. Тобто служебного роману тут немає? Тут тільки є серіальний роман. Ну, да.
зараз Іра, Катя і Настя покажуть нам якісь прикольні черлідерські рухи, які ви зможете повторити вдома і потім, можливо, запостити в Інстаграм. Чую децибели, немає крутіше кайфу, ніж коли стою на сцені. Макс, скажи, будь ласка, ви вже з Романом, я чула, здружилися тут за 19 серій. А як так вийшло, коли ти був поганим таким, а тепер став таким гарним з Романом? Ну, це було дуже несподівано навіть для нас, але от розкрилися певні моменти з дитинства мого персонажа, і виявилося, що він насправді хороший хлопець. І тому ми з'ясували, що нам не треба ворогувати, просто нема через що. І зараз буду допомагати їм здобувати перемогу. Тобто, виходить, твій персонаж пройшов таку певну трансформацію? Трансформація, так. Це була від просто поганого хлопця, в якого була незрозуміла мотивація, а він став абсолютно нормальним таким пацаном. А хто взагалі тобі з дівчат найбільше подобається по серіалу? Ну, не твоєму персонажу, а саме тобі. Так. Напевно, тут наші смаки з Владом збігаються. Дійсно, Макарова така душечка, що від неї складно відірвати очі. Не чув про роман от наших головних героїв Єгора і Насті? Кажуть, що у них щось робиться. Може, ти щось чув, нам розкажеш? Насправді, хімія між ними є. Але нехай це буде їхня особиста справа, і якщо раптом все дійде до весілля, то ми обов'язково дізнаємось.